Всім привіт! У нас сьогодні йде дощ. Сиро, мокро. Думали ще перевозити гарбузи, але ні. Не судьба, як то кажуть. І ми вже попорались, бо як не крути, дощ не дощ, сиро не сиро, а на нашу скотинка хоче їстечки. От, а це, я думаю, прийду вам, покажу, що є грибочки, є різні. От. Так що, хай трошки втихне дощик, і, можливо, сходимо по гриби. Побачимо, як погода стане. Не сховалися. Попробуй їх тут знайти. Такі класні. Ось ще один. Це поки ми йшли до старої хати, понаходили. Ось, дивіться, як сховався. Я його навіть і не бачила. Так люблю збирати гриби. А воно якийсь білий є. Ну, я не знаю, що це за гриб. Ми його брати не будемо. А ці я знаю. Ми їх... Дивіться, ось ще. Поки йшли до старої хати, ще грибів насобираю. Далеко не треба йти. Дивіться, дивіться, боже, ну це перший, бачите, він білий, якийсь, мабуть, гнилий, не знаю, що з ним таке. Ми його брати не будемо, а ось такі ми з вами візьмемо. Ой, такі чудові, прям класні. А ну ще подивитися, може ще десь є. Он ще є, ну він якийсь білий такий. Подозрительний, що ми його брати також не будемо. Ну. Є, трошки є. Трішки є грибочки. Можна пройтися, можна назбирати. Так, добре. Всім дякую за увагу. Вибачте. Ну, як є, так є. Що вам сказати? Як є, так є. Монтажувати я не вмію, монтірувати. От як знімаємо криво боком, так і є. Як протрасла, так і протрасла. Тобто, ну вибачайте, ми самоучки, як то кажуть, ще не опитні, ми тільки починаємо це все діло. Всім дякую, хто дивиться і хто підписується. Всім пока-пока!